Кредитування працює. Від початку року майже 7 тисяч агропідприємств отримали понад 43 мільярди гривень банківських кредитів на власний розвиток. Про це звітують в уряді. З них за державною програмою доступні кредити 5,7,9, майже 4 тисячі аграрних компаній профінансовані на понад 18 мільярдів. Це дозволило підприємцям завершити весняну посівну. І про неї розпитаю Тараса Висоцького, виконувача обов'язків міністра аграрної політики України. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю! З глобального питання почнемо. Яка загальна площа засіяних ділянок на цей момент і якими саме культурами? Якщо ми говоримо про ярі культури, то найбільші площі займають соняшник, кукурудза, соя, ячмінь, цукровий буряк. Також в меншій мірі, але все ж присутні овес, горох, гречка та деякі інші вже більш нішеві відповідно культури. Якщо говоримо про глобальні площі, в цілому планується засіяти в районі 13,5 мільйонів гектарів ярими культурами. Станом на сьогодні, буквально сьогодні було оновлено відповідну інформацію, і вже засіяно 11 мільйонів 300 тисяч, тобто 88%. Можна констатувати, що в більшості посівна ярих культур підходить до завершення. А які регіони рекордсмени у цьому? І можна виділити таких топ-5 регіонів, де найбільші площі ярих культур, в тому числі, вже посіяних. Відповідно, це Полтавська область, Кіровоградська область, це два найбільших регіонів. Також в топ-5 входить Вінницька область, Черкаська область та Дніпропетровська область. Пане Тарасе, наскільки бойові дії впливають на кампанію, якщо ми говоримо про північні, східні, південні регіони, і якщо порівнюємо з минулим роком? Тут є декілька аспектів. Дійсно, саме в зазначених вами напрямках була тимчасова окупація, була деокупація. Відповідно, застосовувалися засоби і заходи з розмінування. В південних регіонах фактично можна говорити про часткове збільшення площі порівняно з минулим роком за рахунок розмінування. Аналогічно в північних регіонах також фактично критичне гуманітарне розмінування майже завершилося. Більші, на жаль, площі були під тимчасовою окупацією, під мінуванням на сході, а саме йде мова перш за все про Харківську та частково про Донецьку область. Тут, на жаль, ситуація вона міняється, як ми бачимо. Десь також ще активні бойові дії, і ці території, відповідно, мають такий статус, тривають і складно розміновувати. Частково на Харківському напрямку також розмінування відбулося. Ну, звісно, що зараз надіємося, що вдасться втримати і якогось додаткового мінування чи інших ризиків не буде. Тому в цілому, якщо порівнювати всі три регіони з попереднім роком, то вдалося десь понад 200 тисяч гектарів повернути до обробіток за рахунок програм гуманітарного розмінування. А наскільки погода вплинула, тому що було похолодання, заморозки? Погодний фактор, він мінливий в відповідності до регіонів. Самі ж ці ж заморозки, вони також такими хвилями так, проходили в залежності від різних регіонів. На жаль, дійсно, в певних регіонах є негативний вплив. Маємо вже інформацію про негативний вплив заморозків, цього похолодання на ріпак, наприклад, в східних регіонах. Зараз ще ведеться оцінка масштабу, тобто які це площі. Але, дійсно, це ще було протягом поточного тижня, все-таки вплинуло.
В інших регіонах поки що якогось такого масштабного впливу на зернові та олійні культури не фіксувалося. Десь певними хвилями також є вплив на садівництво, перш за все на кісточкові культури. Але кінцево знову ж можна буде оцінити вже в червні, коли вже завершиться період повністю після цвітіння розвитку, і можна буде зрозуміти, яка кількість майбутніх плодів зафіксувалася і в якому стані відбувається подальше дозрівання. І на завершення таке коротке питання. А чому цьогоріч фермери менше посіяли кукурудзи? Не стратегічний тепер? Насправді зменшення незначне, а очікується зменшення буквально на 5-7%. Це перш за все за рахунок збільшення площі сої, яка в тому числі корисна для сивозміни і є, показує більш рентабельною культурою. Тому цей факт не є критичним, і кінцеве виробництво кукурудзи знову ж буде більш ніж достатньо для внутрішнього виробництва та експорту. Пане Тарасе, дякую, що в такий час знайшли можливість з нами поспілкуватися і за ваші відповіді. Це був Тарас Висоцький, виконувач обов'язків міністра аграрної політики України.